Рівно місяць, як Україна воює. Б'ється до останнього. Не відступає. Це боротьба про або жити, або померти. Війна, що триває, це наша спільна війна. Це війна не лише проти України, а й проти Заходу, проти всього вільного світу. Після місяця кровопролиття, важких бомбардувань і смертей дикий план Путіна завоювати Україну продовжує провалюватися. Ніякого тріумфального параду російської армії столичним Києвом. Ніякої безпорадності і слабкості об'єднаної Європи. Ніякої капітуляції України. Потрапивши у власні пастку, та параноїдальну картину світу, зазнаючи втрат у живій силі та достатку завдяки вашим санкціям, Путін перейшов до плану Б. Він прагне зрівняти наші міста із землею та вбити, заморити голодом і підкорити все наше населення. Немає сумніву, що вторгнення Путіна в Україну, неспровоковане та заздалегідь сплановане, визначає геополітичні обрії на наступні півстоліття чи більше. Все це виходить далеко за межі України і навіть Європи. Як президент України, який бачив перші дні вторгнення Путіна ще у 2014 році, я точно знаю, що якщо йому вдасться піти з тим, що він наробив в Україні, він не зупиниться і на цьому. І тоді інші авторитарні режими в інших частинах світу підуть за цим прикладом. Ми не дозволимо цьому статися. Наші європейські друзі, які, як вважав Путін, будуть розділені вщент, сьогодні дивують своєю єдністю. І це лише початок нашої спільної боротьби. Боротьби, яку ми обов'язково виграємо. Однак ми переможемо лише тоді, коли матимемо чіткий план. Дорогі друзі, цей світ вже ніколи не буде таким, яким він був до 24 лютого 2022 року. Війна Путіна проти України переносить нас у постреальність холодної війни. Не шукайте компромісів із Путіним. Це стало б запрошенням до подальшої агресії. Якщо сьогодні він хоче отримати від України Крим і Донбас, то завтра він може зажадати острів Готланд у Швеції або навіть Аляску у Сполучених Штатів. Драматизм ситуації в Україні сьогодні полягає в тому, що ми хочемо жити, а Путін хоче бачити нас усіх мертвими в Україні. І тут просто немає місця для компромісів. Принаймні, на цьому етапі. А тому ми точно знаємо, за що боремося. І ми знаємо, що можемо перемогти. Ми знаємо, що ви нас підтримуєте, але нам потрібна ваша постійна допомога. Лише так ми зможемо відновити міжнародний порядок часів після холодної війни.